Окупаційна влада схиляє до співпраці керівництво Національного парку Нижньодніпровський, що на Херсонщині. Про це розповів колишній працівник парку, який виїхав на територію підконтрольну Україні. Росіяни змушують людей, які займаються промислом риби, відправляти улов до Росії. По промисловикам почали їздити, требувати від промисловиків 100 кг риби в неділю. З кожного. У нас було около 50 промисловиків від Нової Каховки до Ніколаївської області, Дніпробузького лиману. А у кожного промисловика є по 4 ланки, по 5 ланок, по 10 ланок. Кожна ланка працює где-то чоловік по 5, по 6, це мінімум. Через бойові дії неможливо здійснювати державний контроль на тимчасово окупованих територіях, сказав виконувач обов'язків начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Олег Богдан. Неконтрольований вилов риби, тобто браконьєрство, як наслідок, це спричинить зменшення популяції, в тому числі і цінних риб. Так в подальшому відбудеться значне зменшення запасів рибних ресурсів. Бойові дії припали на період нересту риби, розказав начальник відділу організації спеціального використання водних біоресурсів Державного агентства меліорації та рибного господарства. Риба не змогла віднереститися нормальним чином, і наслідки цих дій будуть ще продовжуватися, і ми будемо їх відчувати і бачити протягом наступних декількох років. Збитки, завдані російськими військовими рибному господарству, будуть підраховані після звільнення тимчасово окупованих територій, сказав Олексій Черненко.